Так, користуюсь кожного дня ВКонтакті, Інстаграм, Вайбер. Чому? Спілкування з друзями. Фейсбук – ні. Я зареєстрована там, але, на жаль, не користуюсь. Просто мені вистачає одної соціальної мережі. ВКонтакті. Більше спілкування, більше друзів. В контактах, Вайбері. В основному ВКонтакті. Не знаю, мені удобніше. Ні, не користувала ще. ВКонтакті саме лучше. В однокласниках кожен день. Я в этом нічого не розумію і вам не скажу нічого. Я вже не в тому віці, щоб тим інтересуватися інтернетом. Прихильників такої ідеї ми також знайшли. Молодь з ентузіазмом підтримує створення української соцмережі. Патріот своєї батьківщини, щоб підтримати саме свою країну і свої соціальні мережі, звичайно. Ми б відмовились від саме російських, наприклад. Напевно, щоб користувався. Бо це було б українське, також більше такі до патріотичних схильності. Та є і ті, хто задовольняє свої потреби у спілкуванні без інтернету. Запевняють, живе спілкування значно краще. Чесно? Жодною. Ніколи не було потреби в цьому. Мені достатньо спілкування живого. Ні, не користуюсь таким. Взагалі не користуюсь? Взагалі не користуюсь. А чому? Вважаю непотрібним. Варто чи ні розмінювати реальне життя на віртуальне, вирішувати вам. Та головне, не забувайте про тих, хто знаходиться поруч і потребує вашої уваги.